Львівські борчині найсильніші в Україні. За рейтингом Асоціації боротьби наші дівчата у минулому сезоні найкраще виступили на міжнародних змаганнях. Юлія Остапчук стала першою в Європі. Оксана Герель також добула золото континентальної першості серед кадеток. Цього ж року дівчата боротимуться за олімпійські ліцензії. Якщо брати цей сезон, в принципі, було як все в житті, щось хороше, щось погане. До хорошого можна віднести успішний виступ Юлії Остапчук на чемпіонаті Європи, де вона перемогла. Оксани Герель, яка стала чемпіонкою Європи серед кадеток. До невдач, в принципі, головні невдачі, що не вдалося завоювати олімпійську ліцензію на чемпіонаті світу. Втім, цього року буде ще три міжнародних старти, на яких наші спортсменки боротимуться за олімпійські ліцензії. Для цього потрібно займати призові місця на чемпіонаті Європи та світу. Юлія Остапчук цьогоріч у Німеччині на європейській першості здобула золото. У фіналі вона перемогла болгарку Тайбе Юсейн. Повторити свій подвиг планує цьогоріч. Втім, для цього спочатку потрібно перемогти на всеукраїнських змаганнях. У нас досить важкі відбори в самій країні, навіть, мабуть, важчі, ніж бути десь за кордоном. Хотілося б, звичайно, перемагати. Для Оксани Герель цей рік особливий. Вона вперше братиме участь в чемпіонаті України серед дорослих. Минулого року львів'янка боролась дорослими за Кубок України. Тоді вона посіла третє місце. В цьому році я планую відборотися дуже добре на молодіжній Україні, щоб з'їздити на чемпіонат Європи і чемпіонат світу. І дуже добре хочу відборотися на дорослій Україні, щоб теж попробувати себе в боротьбі дорослих. Бо в мене перший рік – це такий перехідний, важкий, думаю, буде рік. Надіюсь, що все буде добре. Те, що у нашому регіоні найсильніші борчині, тренер дівчат Андрій Пістун пояснює тим, що на Львівщині висока конкуренція. До нас приїжджають тренуватись з усіх західних регіонів. У Львові, зосереджені представники всієї Західної України. Навіть в нас та ж Юлія Остапчук, вона є уродженицею Волині. І тобто, скажімо так, що тут дуже багато людей, дуже багато осередків працює на цю львівську боротьбу, і воно, скажімо так, не проходить даром. Вже у четвер львівські борчині поїдуть до столиці, де готуватимуться до відбіркового всеукраїнського турніру, переможці якого виступатимуть на чемпіонаті Європи. Артем Лисак, Юрій Грасимов. Головні новини Львова.